Сніг на дорогах міста розчистили, проте й надалі по обидва боки дороги височіють кучугури. Тому на багатьох вулицях Тернополя, де автівки рухалися по двох смугах, зараз одна. Через це, розповідають в обласному ДАІ, у місті виникають затори. Нерідко й тротуари засипані снігом, тож пішоходам доводиться йти проїжджою частиною, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Схожа ситуація і в області загалом. За останні 3 дні на Тернопільщині зареєстровано 3 аварії – у Тернопільському, Козівському та Збаразькому районі. За цих 3 дні цього тижня було допущено 3 автопригоди. Одна з них була пов'язана з виїздом на пішохода, інша була з виїздом автомобіля на смугу зустрічного руху, де в результаті зіткнення теж були травмовані люди. Ну і була одна автопригода, коли водій не справився з керуванням і злетів з проїзної частини дороги, травмувався в даному випадку пасажир. Снігова каша під ногами, лід та калюжі – такі подарунки зима підготувала пішоходам. Невдало ступлений крок може закінчитися травмою. У комунальників роботи не поменшало. Вони продовжують розчищати дороги та тротуари міста. Тернополяни ж терплять примхи погоди. Дуже зле і намокають ноги. 2 роки тому ламала руку на такій погоді. Трошки незручно, але я думаю, влада робить все для того, щоб трошки полегшити це ходіння, але я думаю, що все буде гаразд. Трошки незручно, затори багато, води багато. Людям доводиться дивитися не лише під ноги, а й над головою. У вівторок, 26 грудня, на тернополянина з даху магазину впала бурулька. Його шпиталізували у Тернопільську обласну лікарню. Рятувальники попереджають, аби не травмуватися, потрібно дотримуватися простого правила. Проходячи повз будинки, потрібно впевнитись, що небезпека не нависає над головою. Масове утворення бурульок спричинене різким потеплінням. А от кого потепління не лякає, то це рибалок. Після того, як уже кілька днів температура повітря у Тернополі плюсова, їх не лише не поменшало на озері, а й побільшало. Як нам повідомили у рятувально-водолазній службі Тернопільської області, нещасних випадків поки не було. Категорично заборонено зараз рибалити на річках. На ставках лід поки міцний. На Тернопільському ставі його товщина від 15 до 20 сантиметрів. Проте і тут не можна втрачати пильності. Заходити на середину ставу небезпечно. Там вода замерзла пізніше, коли вже випав сніг, тому крига місця крихка. У наступні дні погода у Тернополі та області і далі змінюватиметься. 28 грудня синоптики обіцяють вранці та вдень дощ з переходом у мокрий сніг. Температура повітря коливатиметься вночі від 4 морозу до 1 тепла, а вдень від 2 морозу до 3 тепла. А от 29, 30, 31 грудня і 1 січня опади поступово припиняться. Вночі стовпчики термометрів опустяться нижче нуля – від 5 до 10 морозу. А вдень температура коливатиметься від кількох градусів морозу до кількох градусів тепла. Державтоінспекція області закликає водіїв не втрачати пильності. На дорогах можлива ожеледиця. Водії повинні зважати на дані погодні умови, не думати, що якщо дорога вже мокра, то можна перевищувати швидкість, допускати правила обгону, які призводять до дорожньо-транспортних пригод. На пішоходах єдина була порада, щоб вони все ж таки за відсутністю тротуару мали, якщо вони навіть йдуть по проїзній частині, це буває поза населеними пунктами, щоб мали якісь певні світловідбиваючі елементи, щоб водій міг бачити, що на дорозі є пішохід.